Це «Лайв-студія» на 7-му телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Вчора, 9 травня, коли Україна вперше відзначала День Європи, в Київ з офіційним візитом завітала президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Про її візит і європейські перспективи України говоримо сьогодні. Я вітаю гостей нашої студії. Це Денис Кузьмін, політолог, експерт Центру міжнародних досліджень Одеського національного університету імені Мечникова, і Андрій Бахмєтєв, політолог. Панове, вітаю вас. Добре. Дякую, що ви сьогодні в нашій студії. Розпочати наш ефір, власне, пропоную з уривку спічу президента України Володимира Зеленського, який він сказав вчора на загальній з гостею конференції. Будь ласка. Сьогодні ми зустрілися, зокрема, заради таких сильних рішень. Перше – оборона. Друге – подальше наше об'єднання. Третє – вирішення наявних протиріч. Щодо оборони, Україна щодня демонструє ефективність нашого захисту проти російської агресії. Кожна збита ракета терористів, кожен успіх наших воїнів у відбитті російських штурмів – це докази того, що ми можемо перемогти цього агресора. Головне – пропорційність наших можливостей тим можливостям, які має агресор. В цьому контексті сьогодні я подякував Урсулі за готовність Євросоюзу надати Україні вкрай необхідні боєприпаси, 1 мільйон снарядів для артилерії. І ми обговорили ключове питання – швидкість закупівлі та постачання цих боєприпасів. Потреба у них на полі бою вже є зараз. Також щодо оборонних питань, окремо сьогодні торкнулося питання санкцій проти Російської Федерації за цю агресію. Ми розраховуємо на ухвалення найближчим часом 11-го санкційного пакета. І його складовою частиною мають бути потужні санкції, санкції проти атомної галузі держави-терориста. Тоді сила цього пакету буде пропорційною рівню загрози. Другий пункт – наше подальше об'єднання. Вже давно настав час для того, щоб прибрати штучну політичну невизначеність у відносинах між Україною і Євросоюзом. Настав час для позитивного рішення щодо відкриття переговорів про членство України в Євросоюзі. Наші цінності, безпека, наш добробут, мир на континенті – все це може реалізуватися на 100% для Європи лише разом з Україною. В цьому контексті ми розраховуємо, що у червні буде представлено позитивну проміжну оцінку Європейською комісією щодо прогресу України на шляху євроінтеграції. І ми дійсно дуже на це розраховуємо. І третій пункт нашої розмови сьогодні. Ми обговорили ситуацію щодо експорту нашої аграрної продукції. Ми маємо спільну згоду щодо важливості нашого українського внеску в глобальну продовольчу безпеку світу. Безпеку та маємо спільні приклади успіху в продовольчій сфері. Зокрема, це стосується таких програм, як наша Grain from Ukraine, зерно з України, як наші шляхи солідарності. А солідарність не може бути меншою, ніж об'єктивна потреба у ній. Але, на жаль, ми зіткнулися з проблемами саме у тому, у чому і надалі мали би бути сильні прояви солідарності. Це пропорційні тим загрозам, які є сьогодні. Жорсткі, навіть жорстокі, як для часу війни, протекціоністські заходи від наших сусідів не можуть не розчаровувати, м'яко кажучи. Багато більш чи менш прозорих натяків. Давайте говорити про все по порядку. Пропоную почати з оборонних рішень. Тож, як зауважив президент Зеленський, ЄС надасть Україні 1 мільйон снарядів для артилерії. Сьогодні Європарламент ухвалив термінову процедуру затвердження запропонованого Єврокомісією акта з підтримки виробництва боєприпасів. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи це означає, що суперечки між країнами-членами Євросоюзу стосовно місця розміщення замовлення на виробництво снарядів вже врегульовано? Хто з мене? Будь ласка. Ну, я думаю, що до остаточного врегулювання всіх протиріч всередині ЄС ще дуже довго, але це, звичайно, є компромісне рішення і рішення на користь Україні.
тому що якби перед тим, як Європарламент затверджив вже фінансування, це, звичайно, було рішення Європейської комісії і Ради міністрів, тобто голів всіх держав. І якщо б якась країна хотіла б заблокувати це рішення, також фатально заблокувати, то така можливість була і не була реалізована, ми бачимо. Перш за все, треба відзначити, що Євросоюз вперше в своїй історії стикнувся з необхідністю напряму за свого бюджету фінансувати величезні витрати на оборонну продукцію. Звичайно, вся ця оборонна продукція замовляється в західноєвропейських країнах, це не є ніяким секретом, але, звичайно, вони не можуть витрачати бюджетні кошти, які заплановані на рік чи на 5 років існування цієї Європейської комісії, цієї каденції парламенту. Це спеціальний фонд, в який додаються гроші, і з нього вже сплачується за модернізацію старої радянської зброї, яка є в Польщі, в Чехії, там, в Болгарії, в інших країнах, та оплачуються ті закупки, які йдуть і з Німеччини, і там щось з Іспанії. Щось багаті країни дають самі, але все одно там є витрати на те, щоб вони покривалися з цього загального спеціального фонду, який був створений в рамках єдиної оборони та зовнішньої політики Європейського Союзу. Це, в принципі, для Європейського Союзу дуже суттєвий такий крок. Для нас це виглядає досить повільне рішення, але, звичайно, ми маємо пам'ятати завжди, що Євросоюз – це не Великобританія, це не Сполучені Штати, це конгломерація держав. І для того, щоб прийняти серйозні рішення, треба узгодження і реальний компроміс. І ми тут бачимо, цей компроміс, він нам каже про те, що вони називають sustainability, тобто це такий сталий розвиток. Да? Тобто це вже ті рішення, які не є чимось сиюминутним, чи чимось таким, і якусь імпровізацію. Якщо вже ґрунтовні рішення приймаються, вони і будуть продовжені. Тому що якщо зараз замовляється, то це розширення виробництва, це замовлення на роки. Ну, зрозуміло, що більшість іде зі складів існуючої зброї, а в принципі поповнюється новою зброєю збройні сили країн, перш за все, Західної Європи. Це дуже довжелезний і такий дорогий процес, але іншого цього у нас немає. І якщо ми будемо в цьому ланцюжку, тобто переобладнання, буде якась модернізація, умовно кажучи, там німецької чи там польської армії, і паралельно з цим буде йти і постійне постачання новітньої зброї для України. Тому що нам треба не тільки готуватися до контрнаступу, нам треба мати гарантію, що це буде постійна лінія постачання. Тобто, щоб можна було планувати на 5 і на 10 років вперед. А коли йдеться про великі гроші, фінансування, кожна країна, і це зрозуміло, вона в першу чергу турбується про власні інтереси. Тому я і згадала про те, що була певна суперечка між країнами-членами Євросоюзу щодо того, де саме вироблятимуться ці боєприпаси для України. За неофіційними даними є така інформація, що йшлося саме про Польщу і Францію. Як ви вважаєте, чи дійсно це питання вже вирішене, а якщо все ж таки ні, наскільки швидко Євросоюз на своєму рівні зможе його вирішити, аби процес вироблення цих необхідних для нас снарядів, він не тормозився і вони потрапляли на фронт якомога швидше? Ну, я думаю, що це питання вирішиться досить швидко, як ви казали, те, що зараз йде питання або Франція, або Польща, тому що на даний момент саме Франція та Польща постачає найбільшу кількість артилерійських систем сьогодні для України. І я думаю, що це буде дуже швидко вирішено. Тобто тут є два варіанти. Або перший варіант – це буде, як сказав колега, виробництво нових снарядів, які будуть постачатися, або будуть, наприклад, там зі складів тої самої Польщі, тому що в Польщі сьогодні має найбільші склади артилерійських снарядів, саме які підходять під старі радянські системи. І я більш ніж впевнений, що, скоріше все, Польща буде постачати ці снаряди нам, тому що зараз Польща активно проводить модернізацію, як ми бачимо, своєї армії. Вона відмовляється від тих же самих старих танків Т-72. Вона постачає нам старі радянські гаубиці не лише тому, що
вона дуже сильно там любить і підтримує Україну. А перше за все, тому що вона активно проводить закупівлю нових артилерійських систем з Кореї. Вона закуповує танки у Сполучених Штатів Америки, вона закуповує танки у Німеччині. І, в принципі, Польща тут вбиває одразу двох зайців. З однієї сторони, вони підтримують нас, і з іншої сторони, вона, скоріше за все, зможе отримати додаткові гроші і модернізувати свою армію не лише за власні національні бюджети, саме за допомогою підтримки коштів, які буде виділяти Європейський Союз. Тому я думаю, що це питання дуже швидко вирішиться, і враховуючи той факт, як сьогодні взагалі Європейський Союз підтримує будь-які там початки країн щодо підвищення власної обороноздатності, тому що всі розуміють, що так, сьогодні першочергово потрібно підтримувати Україну, яка перемагає Росію у нас на території. І, по-друге, це потрібно підтримувати і підвищувати боєздатність країн Європейського Союзу, які є країнами-членами НАТО, для того, щоб у Росії після перемоги України над Росією не було бажання якось навіть намагатись розширювати свій вплив. Тому думаю, що так, скоріше все буде. Це, ну, все питання буде вирішено. Так, ще одне питання, яке обозначили також як оборона, це питання 11-го санкційного пакету і присутність в ньому санкцій проти атомної галузі Російської Федерації. Але, як зауважила сама Урсула фон дер Ляєн, головна задача 11-го пакету – це боротьба з обходом вже існуючих санкцій. Зауважу, що прослухала прес-конференцію, і одна з журналісток додатково поставила пані фон дер Ляєн це питання щодо атомної галузі РФ і присутності цієї деталі в 11-му пакеті. Далі хочу зачитати цитату, яку, власне, і произнесла президентка Єврокомісії. Робота триває, і щодо деякі країни-члени ЄС вже досягають прогресу у цьому питанні. Як ви вважаєте, як можна розцінити цю відповідь? І дійсно, в 11-му чи в наступних пакетах санкцій, чи побачимо ми щось про атомну галузь Російської Федерації? Ну, я думаю, що Європейський Союз тут не є таким окремим ігроком на першому місці, який буде вводити санкції проти Росатома. По-перше, це буде залежати від поведінки російського агресора стосовно нашої Запорізької станції, там інших атомних станцій. Звичайно, якщо виникне форс-мажорні обставини, будуть обстрілені атомні станції, перейдуть якісь там витоки радіоактивних речовин, це вже буде інша справа. Але тут, в принципі, дуже багато залежить і від Сполучених Штатів, тому що уран досі постачається із Російської Федерації за Сполучених Штатів на переробку, потім перероблений, збагачений, відправляється назад в Канаду, Сполучені Штати. В принципі, Росатом будує і закінчена була нещодавно атомна станція в Туреччині, яка не просто в Туреччині, а яка належить Росатому. Тобто це, в принципі, дуже велике глобальне питання, в якому стані залишиться Росатом в системі майбутньої системи міжнародних відносин, майбутньої глобальної системи і ядерного нерозповсюдження, і взагалі безпеки ядерної. І, звичайно, тут і роль МАГАТЕ, скоріше, це до них питання, тому що вони будуть готувати технічну всю документацію стосовно поведінки, перш за все, що там коїться у нас на Запорізькій атомній станції, чи вона має майбутнє, чи взагалі як воно буде працювати. І я думаю, Євросоюз тут не буде якимось таким окремим ексклюзивним гравцем. Це і МАГАТЕ, і Євросоюз, Сполучені Штати, ну, інші союзники там, які країни, як Японія, наприклад, які, звичайно, переймаються ядерною енергетикою. Тому що в Євросоюзі є різні думки. Ми знаємо, що Німеччина взагалі відмовилась від ядерної енергетики, нещодавно остаточно. А тут же Франція, тобто для німецької екології це погано, а тут же поряд Франція, де дві третини електроенергії виробляється атомними станціями, ніхто не збирається їх зачиняти, то там у Франції це непогано для екології. Ну, це дуже така з нашого стороннього боку дивна система в ЄС. Тобто висновок остаточний такий, атомна енергетика не є дуже інтегрована
і підкорена загальноєвропейським інституціям. Тому тут ще в більшій ще в більшому ступеню роль інституції ЄС, тобто ван дер Ляєн, комісії Європарламенту, буде залежати від розкладу між країнами і в глобальному позиції. Тому, я думаю, по ядерній енергетиці буде одна глобальна позиція всіх західних країн. А що ви думаєте з цього приводу, ще враховуючи, що 17 квітня ми мали таку новину, що 5 країн G7 домовились витиснути Російську Федерацію з ринку ядерної енергетики. До цих країн відносяться Японія, Великобританія, Канада, Сполучені Штати Америки і Франція. Ну, так, дійсно, сьогодні Європейський Союз і світова спільнота будуть намагатися зробити усе, аби Росатом не будував нові електростанції в замовленні країни. Тобто ми бачимо та ж ситуація в Угорщині, де зараз Росатом займається питанням будівництва атомної станції. І Росія завжди використовувала саме Росатом і будівництво нових станцій як один з важелів впливу взагалі на світову спільноту. Так, як сказав колега, напевно, вони перш за все будуть робити усе, аби не будувалися нові станції, і аби у Росатома не було нових там взагалі у Російської Федерації нових важелів впливу на будь-які світові країни. Але з іншої сторони, ми не зможемо вилучити Росію повністю з змагати, тому що в принципі для світової спільноти їм майже байдуже, що відбувається всередині Росії. Тобто неможливо там. Будуть там вони добре працювати на станції або не будуть. А тут штука в тому, що вони всі переживають за наслідки для світової екології сьогодні. Тобто ніхто не буде виключати Росію з МАГАТЕ, далі будуть комунікувати з Росією в розрізі МАГАТЕ, тому що, як ми бачили, взрив тієї самої Чорнобильської АЕС, він мав вплив на весь світ, на екологію в всьому світі. В Росії є велика кількість діючих атомних станцій. Будь-які аварії на території цих станцій, навіть там, які призведуть до взриву, можуть призвести до глобальної екологічної кризи. І сьогодні увесь світ боїться також цього. Тому будуть якось балансувати, щоб, з одної сторони, не розповсюджувати, не збільшувати вплив Росії з мого будівництва нових станцій, з іншого боку, це якось комунікувати, аби в Росії вони не вибухали. Давайте перейдемо до наступного розділу наших питань. Це об'єднання, вибачте, це подолання протиріч. Також зауважили про них Урсула фон дер Ляєн і Володимир Зеленський. І поставили акцент на обмеженні Євросоюзом на експорт української агропродукції. Володимир Зеленський, далі цитата, зауважив: будь-які обмеження нашого експорту зараз абсолютно неприпустимі. Я нагадаю для наших глядачів, що Єврокомісія заборонила експорт 4 сільськогосподарських продуктів з України до 5 країн-членів ЄС. Це Болгарії, Угорщини, Польщі, Румунії та Словаччини. Обмежувальні заходи триватимуть до 5 червня поточного року, але можуть бути і пролонговані. Урсула фон дер Ляєн на це відповіла: ми створимо спільну координаційну платформу, на якій забезпечимо наші елементи солідарності повним функціонуванням. Як це розуміти, як ви вважаєте, що буде вирішено щодо обмеження експорту сільгосппродукції України до країн Європейського Союзу? Ну, я думаю, що вони вже, в принципі, вирішили цю кризу. Головне, що українська аграрна продукція, вона має постачатися, якщо є технічні можливості, з України, тому що це є потреба світового ринку і потреба європейського ринку. Ми не є членами країни ЄС, тому у нас, звичайно, є обмеження, є після певної кількості постачань вступають вже тарифні обмеження, як для сторонніх країн. Тобто на часі війни це обмеження, яке існувало, існує в договорі про асоціацію, було частково скасовано чи збільшені обсяги постачання української агропродукції без тарифних обмежень, тобто без сплати митного збору величезного, який існує для третіх країн, не членів ЄС. Але тут, я вважаю, як пишуть експерти з сільського господарства, в самому середині ЄС
в результаті опинилася така ситуація, що частина української продукції, яка анонсувалася, що буде постачатися для Близького Сходу, для Африки та для країн, де є проблеми, вона все одно залишилася всередині Європи, тому що це є вільний ринок все одно. І тут саме правильно є акценти, що Брюссель накладає обмеження для того, щоб ця продукція залишалася, наприклад, там в Польщі чи Болгарії. Окремі країни не можуть себе обмежувати. І, в принципі, вона вся піде там десь в Нідерланди, Італію, а італійська чи французька продукція пішла на Близький Схід, а потім все одно це єдиний ринок ЄС. Тому що, ну, якщо ми бачимо навіть на наших прилавках там італійські макарони, але там 30% всіх італійської продукції з борошна, яка десь з якої там пшениці, це точно, я думаю, так, 20% це точно з українською. Тому що, в принципі, Італія не виробляє стільки борошна пшениці, скільки вона експортує по всьому світі ці макаронні продукції. Але ж отак, але ціна, вона стабілізувалася і знизилася. І тому це боляче вдарило по виробникам, перш за все, не таких розвинутих країн, так Польща, Болгарія, Румунія. Тобто, внутрі, всередині ЄС, вони зараз намагаються це якось врегулювати, але все одно аграрний сектор – це є і об'єктивно, і по з точки зору ЄС, це головний такий, ну, наш економічний важель, це, на жаль, це головне майбутнє економічне України всередині ЄС на даний момент. І тому, звичайно, вони якось це будуть відрегулюють. А, в принципі, як працює ця загальна аграрна політика ЄС? Вони просто дадуть виробникам Центральної Європи, агрохолдингам чи навіть окремим фермерським асоціаціям компенсацію. Та вже ж надали. Ну, так, ну і все. І все це на тому і закінчиться. Тобто, це не значить, що не буде постачатися українська продукція, чи вона буде обкладатися митом, що вона стала дорожчою. Тобто, якщо вони будуть обкладати її митом, вона стане дорожчою, а це невигідно вже виробникам, агрокорпораціям величезним Західної Європи, там, ірландським, перш за все, французьким, італійським, вони зацікавлені в тому, щоб ціна на українську аграрну продукцію не була дуже високою. А щоб Східна Європа не страждала, їй з бюджету ЄС виділять гроші для компенсації. Ну, в принципі, так і працює аграрна система ЄС, і це і зробила європейську спільноту за другу половину 20-го сторіччя величезним експортером агропродукції, а не імпортером, як це було за всі 2000 років існування Європи, де ніколи не вистачало продовольства, а зараз Європа постачає продовольство на весь світ. Андрій, як ви вважаєте, це питання може бути вирішене економічними засобами, чи все ж таки це більш політичне питання? І хочу у вас дізнатися, як ви вважаєте, чи після 5 червня, чи буде ці обмеження продовжені, чи все ж таки їх знімуть? Ну, тут і політичне, і економічне. Тому що навіть сьогодні, в умовах, коли увесь світ підтримує Україну, кожна з країн намагається відстоювати власні національні інтереси і шукати якісь нові там економічні плюшки для власного економічного сектору, тому що всі розуміють, так, підтримувати Україну – це добре, це круто, але нам потрібно не забувати і про власних виробників, тому що якщо ми будемо надто багато допомагати Україні і забувати про власні національні інтереси, то рано чи пізно питання почнуть виникати від власного населення до власних політиків. І я думаю, що, скоріше все, воно буде, як заявив колега, врегульовано саме економічно, будуть надаватися ще більше компенсацій, тому що ніхто не буде окремо виділяти гроші на підтримку там окремо, ну, саме агробізнесу в Україні, і буде набагато ефективніше підтримувати за рахунок грошей нацвиробника в Європі, а наші виробники будуть далі постачати агропродукцію на європейський ринок. Тому що сьогодні одна з єдиних галузей, яка найбільш нормально працює і функціонує сьогодні в Україні, в умовах війни, це саме агросектор, як ми бачимо. Як заявив колега, сьогодні будуть Європейський Союз, розуміючи те, що він не може відмовитись від України взагалі, Україна буде далі ще більш інтегрована до економіки Європейського Союзу, там і до вступу Європейського Союзу, і після війни агросектор України, він буде найбільш активно розвиваючим, які будуть підтримувати, там, думаю, більш ніж там після війни, за допомогою різних грантових проєктів, грантових програм розвивати та збільшити його ефективність.
Ну і давайте поговоримо, власне, про європейське майбутнє України, а саме про вступ України в Європейський Союз. Знов-таки наведу цитату президента України Володимира Зеленського. Ви сьогодні її вже чули, але хочу закцентувати увагу саме на окремих словах. Вже давно настав час, щоб прибрати штучні політичну невизначеність у відносинах між Україною і Європейським Союзом. Настав час для позитивного рішення щодо відкриття переговорів про членство України в Євросоюзі. Ось це формулювання штучні політична невизначеність у відносинах між Україною і Європейським Союзом. Як, на вашу думку, пані фон дер Ляєн мала це прочитати? Напевно, тут взагалі питання те, що нам дуже часто говорять про те, що ми вступимо до Європейського Союзу, і це питання постійно відстрочується. І тут саме питання, щоб вказати точні строки, коли ми вступимо до ЄС. Ми повинні всі розуміти, що Європейський Союз на сьогоднішній день надто багато вклав в Україну. Вони постійно інвестують, вони виділяють додаткові кошти на підтримку обороноздатності України, вони виділяють кошти на підтримку і соціальної сфери, на підтримку економіки, на підтримку взагалі всього, що є сьогодні. І це, напевно, перший поінт, через який сьогодні Європейський Союз точно не буде відмовлятися. Вступ України до ЄС – це те питання, яке точно буде вирішено. І зараз, на сьогоднішній день, уряд нашої країни вимагає саме точно строків, коли взагалі очікувати саме вступу. І тому після червня місяця будуть проводитися консультації щодо того, як в нас проводяться реформи, перш за все, це судова реформа, реформа правоохоронних органів, економічні реформи. І я думаю, що це точно не питання вступу України до ЄС під час того, як в нас йде бойові дії з Російською Федерацією. Ніхто, скоріш за все, цього не буде робити, тому що на сьогоднішній день є ще багато питань, яких ми дуже повільно досягаємо там певних результатів реформи. Бачимо, що питання того ж самого Конституційного суду, питання антикорупційних органів, вони починають стикатися з нашими бюрократичними та політичними реаліями, коли є різні політичні групи впливу, які хочуть тим чи іншим впливом впливати. Тому тут питання лише строків. Я думаю, що, скоріш за все, нам знову ж скажуть про певні строки, про декілька років. Тобто ми Давайте поговоримо більш детально про наше досягнення на сьогоднішній день, а вже потім про строки, да, і про їх реальність, бо лунали заяви від українських політиків після візиту пані фон дер Ляєн. Але все ж таки президент України зауважив, що розраховує, що у червні поточного року буде представлено позитивну проміжну оцінку Єврокомісії щодо прогресу України на шляху євроінтеграції. А Урсула фон дер Ляєн відповіла на це, що Єврокомісія бачить зусилля України щодо виконання 7 кроків на шляху до переговорів про вступ України в Євросоюз, навіть попри складнощі робити реформи під час війни. Але вважає дуже важливим підготувати письмовий звіт Єврокомісії, на базі якого країни ЄС прийматимуть рішення у жовтні поточного року. Якщо ми говоримо про ці 7 кроків і про те, на що сподівається Євросоюз побачити від України, так, на які результати з нашого боку, що ми можемо представити на розгляд Єврокомісії в позитивному сенсі, звісно, в червні, і на що спроможні в жовтні? Ці кроки, вони відображають вже довжелезну історію співвідносин Європейського Союзу з Україною. Тобто, що може зараз на часі війни, які реформи може поставити Україна, це, перш за все, проблеми судової реформи та застосування інтеграції українського законодавства, то, що ми називаємо правом європейським, чи європейським правом, чи правом Європейського Союзу, це інші речі, але все одно, саме головне, що, в принципі, є таким дуже чутливим моментом, це функціонування наших координуючих судових органів, це призначення суддів, це участь іноземних експертів в Вищій раді суддів, яка і призначає нових суддів. Тобто це є важливішим інструментом, який з погляду Європейського Союзу має виключити головний такий ланцюг споживання української корупційно-олігархічної системи. Тобто вся наша
корупційна система, в принципі, будується на тому, що рано чи пізно є судове рішення, яке в інтересах чи тих чи інших бізнес-політичних груп. А якщо це буде з погляду ЄС більш незалежні судові органи, тобто чи залежні від когось іншого, але в принципі більш незалежні від нашої корупційної системи. Це має полегшити доступ іноземних інвестицій, доступ європейських корпорацій на ті ринки України, які вони зацікавлені. Тобто ми побачимо, звичайно, ні про які строки вступу до ЄС ніхто не скаже. Зараз ми маємо реалізовувати договір про асоціацію. Завдяки війні нам надали статус кандидата. І наступний – це початок тільки переговорів. Тобто Туреччина вела переговори про вступ до ЄС, там 20 років, і вони фактично заморожені. Тобто і тут правильно президент наголосив, що мають піти такі штучні політичні перешкоди. Тому що, в принципі, Єврокомісія готує звіт, який має затвердити потім Рада міністрів, ну, голови саміт, європейський саміт голови країн. І вони можуть сказати, окей, ми приймаємо політичне рішення, що це класний звіт. Наприклад, починаємо переговори там з 1 грудня. Чи вони скажуть, це класний звіт, але є ще такі питання, і давайте 1 грудня ще раз розглянемо. Ви вважаєте, що це буде політичний процес, а не реальність питань до України? Це може бути і так, тому що політичні, якщо якісь країни, одна Угорщина чи там одна якась країна, вона не зможе блокувати такий процес. Ну, в принципі, це досить символічно. Можна і почати переговори. Це не така вже велика поступка. Але це буде дійсно, Євросоюз буде намагатися отримати максимально від України, що можна на протязі війни. Це ми побачимо, і я наголосив на судову реформу, зміни. І ми побачимо, якісь зміни можуть відбуватися в нашій системі власності, яка існує в Україні, які можуть хтось відмовиться від якихось там обленерго, чи навіть хтось кому щось передасть. І коли ми побачимо, ну це так я припускаю, як обзорвер, що коли ми побачимо дійсно європейські корпорації, які проявляють зацікавленість у власності аеропортів України, які ну, зараз не функціонують, але колись вони ж зафункціонують. І, звісно, навряд чи український бюджет буде мати кошти чи місцеві бюджети для того, щоб відтворити ці аеропорти на сучасному рівні, звичайно. Які ці корпорації будуть знаходити? Якщо це буде рух європейського бізнесу, то, звичайно, за цим і піде політичне рішення від політиків, які і реалізують свої національні інтереси. Це нормальний ход. Тому тут поки що не треба очікувати якихось дат про вступ. Це все буде дійсно затягуватись, поки йде війна, нікого вступу не може бути. Але головний гарант майбутнього вступу в ЄС – це, перш за все, масштабний заход західноєвропейського бізнес, банків, корпорацій на український ринок. Він, в принципі, і відбувається, але коли це ми вже відчуємо так, побачимо наочно, що, як кажуть, тоді і прискоряться ці рішення. Саме так і відбувалося з всіма країнами, які вступали в ЄС. Ви щойно двічі зауважили, що сьогодні говорити про строки не варто, але все ж таки ми про них говоримо, не можемо наговорити. Це робимо ми, власне, дома, в сім'ї, і, звісно, говорять про це і наші політики. Так, спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук після перемовин з пані фон дер Ляєн заявив, що, далі цитата, «Ми розраховуємо на початок перемовин про вступ у ЄС уже цього року. Це наша спільна мета». В свою чергу, прем'єр-міністр Денис Шмигаль сказав, що, так і знову цитата, «Ми ставимо амбітні цілі бути готовими до вступу в Євросоюз через 2 роки». Як ви вважаєте, чи будемо готові за 2 роки? Не впевнений. Чому? Враховуючи те, як ми реалізуємо ті реформи, тобто ті 7 кроків, які сьогодні нам виставив ЄС, як заявив колега, це не точно там, от прям
7 поінтів, які Україна повинна виконати. Так, тобто це загальні вектори, від яких відштовхується сьогодні взагалі Європейський Союз, щоб як набагато швидше підігнати нашу судову реформу, наше законодавство під ті умови, які сьогодні вимагає Європейський Союз. Але це не означає, що Європейський Союз не виставить нові додаткові умови. Ми не знаємо, які додаткові умови може виставити Європейський Союз після завершення війни. Тобто, перш за все, це буде питання відновлення, відбудови української економіки, відбудови українських міст. Ми розуміємо, що Європейський Союз буде приймати найактивнішу участь в цих процесах. І я більш ніж впевнений, що Європейський Союз буде ставити тут свої умови. Тобто це, перш за все, буде питання участі європейських компаній у відбудові українських міст, української економіки. Тому що ми сьогодні бачили, що одним з найбільш таких криголовних питань між Україною та ЄС було питання того, що ЄС виділяє кошти, кошти реалізуються та засвоюються нашими компаніями, і дуже часто спливають факти корупції. І це перше питання, яке буде підіймати Європейський Союз, який він підіймає зараз і буде підіймати потім. І, по-друге, потрібно розуміти, що ми можемо заявити про те, що ми починаємо процес вступу до ЄС, хоч навіть завтра. Але це не означає, що от нам скажуть, що якщо ми почали там процес підготовки до вступу, то ми там вступимо за рік. Тобто це буде питання реформ, питання імплементації нашого законодавства до європейського законодавства. І тут виникає дуже багато питань. Якщо ми бачимо, то навіть той же самий податковий кодекс, який потрібно вже реформувати більше 20 років, ми не можемо навіть самі про це взяти, його почати реформувати. А це також одне з таких важливих питань, яке вимагає вирішення, ну, яке вимагає Європейський Союз вирішити. Тому казати про те, що ми за рік або два вступимо, я не впевнений. Це буде, скоріше, це більше, можливо, навіть більше 5 років. Дякую за відповідь. І ще одне питання наостанок хочу з вами обговорити. Під час візиту Урсули фон дер Ляєн до Києва і зустрічі з Володимиром Зеленським сторони обговорили питання притягнення країни-агресора Росії до відповідальності та створення спецтрибуналу. Щодо відповідальності Росії за її ворожий агресивний напад на Україну і от створення спецтрибуналу, рівень зацікавленості країн Європейського Союзу у створенні такого суду, створення спецтрибуналу і його дієвості, наскільки, на ваш погляд, він сьогодні реальний і наскільки реально зробити його найближчим часом, аби він запрацював і запрацював потужно, а саме тоді, коли це буде необхідно? Ну, це дуже важкий процес, тому що якщо цей спецтрибунал по зразку Югославського конфлікту війни, тобто в рамках Міжнародного суду в Гаазі, тобто ООНівській структурі, тут, звичайно, Російська Федерація може десь щось там заблокувати, там все таке інше. Якщо це в рамках європейських судових інституцій, чи окремий взагалі трибунал, який просто розташований в Гаазі, да, тобто це ж ордер на Путіна видав не міжнародний суд, це просто прокурорська структура міста Гааги, так просто вони більш спеціалізовані на міжнародних злочинах. І якщо цей трибунал, який буде утворений декількома європейськими країнами, Україною, тобто злочини проходять на території України, Україна вступає до цього суду, якісь європейські країни, навіть без Сполучених Штатів чи якихось інших країн, вони підтримують. Тобто це буде не тільки правові рішення цього трибуналу окремого, вони будуть мати юридично, вони їх застосувати буде дуже важко, тому що як вони притягнуть до відповідальності окремі особи. Але це вже другий пункт. Перш за все, вони мають встановити факти злочинів, вони встановити з юридичної точки зору, тому що час плине і пройдуть роки, і чим дуже важливі всі рішення по той же Африці, де там був геноцид, де по колишній Югославії, тому що зараз все це можна прочитати, всі докази зібрані, там все чітко пояснено, скільки вбитих, де захоронені всі експертизи, інше, і може шукатися ордер, виданий 20, скільки там років притягнули цього агітатора з
як там ця країна називається, з Африки, де було в Руанді, де був, тим більше він очолював там радіостанцію, це був взагалі агітатор, але його притягнутий за те, що він агітував за вбивство мирних громадян і там Руанди по там етнічному ознаку. Тобто це має бути все зібрано. І далі це політичні важелі впливу. Тому що ми маємо гарантувати Україну, світ, що після нашої перемоги з Росією відносини Європи не повернуться business as usual. Тому що якщо більшість країн ЄС, вони признають цей трибунал, там вже є якісь наробки, якісь рішення. Є судові, посилаючись на цей трибунал, місцеві судові органи європейських країн можуть також приймати якісь рішення по російській власності чи по якимось іншим питанням. І в цьому контексті, який може бути business as usual? Це вже буде просто складно навіть для тих європейських бізнесменів, які мріють зараз підписати мир з Росією України і потім повертатися до російського бізнесу. Тобто цей система цього трибуналу, вона має значно більш складні і важливі такі наслідки, ніж просто притягнути звичайних злодіїв до відповідальності, це само собою. Але це може відбутися швидко, а може відбутися за 20 років. Але головне, щоб це було частиною європейського і нашого життя, щоб жодний більш-менш фаховий експерт чи юрист чи суддя не міг сказати, а що там цей Бучі, це все фальсифікація, ось всі стуси, все доведено не тільки Україною, а міжнародним і Інтерполом, і всіми на світі, все це буде вже нікуди не подінеться. І це неможливо буде просто якось забути. Ваша думка, Андрію? Я думаю, що, перш за все, це політичне рішення буде. Тобто, черговий меседж від Європейського Союзу і світової спільноти до Росії, що вони будуть боротися і далі, будуть засуджувати абсолютно усі там дії Росії, там по відношенню до мирного населення, до військовополонених і так далі. І я думаю, що це питання вирішать максимально швидко. Вони створять цей інструмент, вони будуть постійно його поліпшувати, покращувати. Можливо, навіть вони будуть, я думаю, скоріше все, вони будуть засуджувати окремих військовополонених, за якими вже є факт жорстокого відношення, там геноцидного відношення до мирного населення, до цивільних. І далі це буде просто створювати такий новий прецедент, коли навіть сьогодні в нових умовах нової глобальної політики ніхто не зможе піти від порушення. І сьогодні Європейський Союз і вся світова спільнота будуть робити усе, аби показати Росії, що їй потрібно, навіть якщо вона веде сьогодні бойові дії, то їй потрібно триматися в рамках хоча б якихось правил, там загальне правило ведення бойових дій. До речі, на підтвердження ваших слів, панове, хочу зауважити, що один з спікерів, з яким ми говорили щодо повернення українських дітей, які були депортовані на територію Російської Федерації, він від себе зауважив, що саме після того, як Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Володимира Путіна, дітей стало повертатися набагато більше, тому що, скоріш за все, люди, які причетні були до цих справ, до цього процесу, вони стали замислюватися, що, мабуть, якщо такий ордер було видано і Міжнародним кримінальним судом, то варто бути трішки подалі і осторонь цих історій. Я дуже дякую вам сьогодні за діалог, за час, який ви приділили роботі лайв-студії на 7-му телеканалі. Сьогодні з нами були Денис Кузьмін, політолог, експерт Центру міжнародних досліджень Одеського національного університету імені Мечникова, і Андрій Бахметів, політолог. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь 7-й телеканал. Залишайтеся з нами.